І так включився, покажу вам такий нюанс з LED-лампою, яку я замовив з AliExpress. Ось така LED-лампа. Включається, є порт для зарядки, багато режимів. В неї йде акумулятор вже з Китаю, прям приїжджає вже з акумулятором. На ньому нічого не вказано взагалі, ніяких характеристик, але по замірам тут 500 мА. Зараз просто візьму і перепаяю на ось таку батарейку 18650, 3500 мА. Високотокові. І буде в рази світити довше. От, батарейка LG. Дуже себе зарекомендували. Так що я їх багато в чому зараз використовую. Взагалі класний варіант. І так я зараз перепаяю, заміню на інший елемент. Напевно, так як припаяно воно, то я його і так. У мене тут молодший помощник. Добре, приступлю до роботи. Так що, як бачите, ось треба віддерти такі контакти, які точковою зваркою приварені. Щоб це зробити, я від'єднаю сам штекер. Ось так воно виглядає. Просто візьму контакти, повідриваю, нагрію і припаяю так же само точковою зваркою до самої батарейки вже нової. Лечішки. Коротше, зняв я ці контакти. Ну, як вийшло. Ось так вийшло. Тепер буду припаювати до нової батарейки. Але поки знімав, замітив таку дивну штуку. Коротше, ця батарейка в двох термоусадках. Це дуже дивно. Якщо я знімлю одну термоусадку, чи на другій буде писати якісь характеристики, ага, цікаво. Чи це просто підкладка там така? Коротше, це була підкладочка, там видніється ржавчина. І це погано. Десь в сирості побувала. В общем, така вона, не особа. Все, буду паяти зараз цю. І так паяти буду ось такою сваркою точковою на 12 вольт від акумулятора. На жаль, знімати так не можу. Зараз припаяю, покажу, як усе вийшло. Коротше, припаяв так припаяв. Все нормально. Триматися буде. Досить міцно. Буду встановлювати і дивитися, перевіряти. Ось так, я зібрав вже лампу. Все, вже перевірив, вона працює. Все класно. Тобто, тепер завдяки цій батарейці буде
довготривалість роботи самої лампи. Освітлення буде довше світити і яскраво. А все із-за того, що тут велика ємність. На відміну від цієї стандартної, я переконаний, що вона мені послужить, так як 3,5 тисячі – це не 500 мА. Все, дякую за увагу, беріть на замітку, як можна вдосконалити таку лампу.